Тут до слова про кремлівський паблік. Воєнний освободитель показав, який вигляд має і прилегла територія біля аеродрому Саки у Новофедорівці. Очима водія окупаційних військ. Отже, припарковані автівки після серії вибухів перетворилися на брухт і попіл. Наступне відео засвідчує, що дісталося не лише літакам військово-космічних сил Російської Федерації. Посмотри, как мухавала воткнула. Бля, нас тут. Насквозь. Слышь, хорошо там никто не сидел. Это насквозь.